У День пам'яті загиблих захисників України в Хмельницькій громаді відправили панахиду за українськими бійцями, вбитими російськими загарбниками. У реабілітаційному відділенні Хмельницької міської лікарні прийматимуть вдвічі більше пацієнтів. У Дунаєвецькій громаді за грантові гроші облаштують житло для переселенців. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Усіх загиблих у російсько-українській війні захисників та захисниць України в Хмельницькій громаді поминали священники чотирьох християнських конфесій на Алеї Слави, кладовища мікрорайоні Ракове, де поховані понад 2,5 сотні українських бійців. Біля могили 41-річного Дмитра Гереги – його родичі, мати й брат. Це мій брат, рідний, який загинув на цій великій війні. Він був військовий, так як батько військовий, він, але потім займався таким, мав свій підприємницьку справу, але прийшла війна. Олександр каже, Дмитро мав військову професію і хоч на час повномасштабного нападу Росії на Україну вже не служив, пішов на війну добровольцем. Він попав, я говорив, на полігон, який був обстріляний, і там він загинув. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Наші рідні і близькі, всі ті, хто відійшов у загробний світ, вони потребують нашої молитви, добрих справ і доброї вічної пам'яті про них. Саме тому ми щоденно повинні молитися, не лише ці певні дні, але щоденно згадувати, завдяки кому ми тут живемо, можемо мирно ходити по наших вулицях, молитися в наших церквах, говорити рідною мовою. І, власне, сьогодні ми зібралися тут для того, щоб їх молитовно вшанувати ще раз і ще раз. Могилу 49-річного Едуарда Садомського навідали вдова й донька Богдана. Дівчина каже, минув понад рік після загибелі батька та біль не вщухає. Навпаки, в перші тижні, навіть в перші місяці не було такого усвідомлення. Був якийсь період шоку, замороження. Чим більше часу минає, тим більше приходить усвідомлення, тим більше моментів, яких немає тата, тим більше моментів, коли ти хочеш йому подзвонити. І якось так на автоматі береш телефон, хочеш набрати і розумієш, що немає кого. І прийми до блаженного життя для тебе чудові колючі. Особливо ми сьогодні молилися за усіх тих, хто віддав своє життя за волю і незалежність України. Власне, такі дні повинні бути обов'язково, тому що нація, яка не пам'ятає свого минулого, вона не має права і на майбутнє. Світлана Поробок, Суспільне новини, Хмельницький. Цей м'ячик – людина сильна, здорова, повна життя радості. Тримала в руках цей останній м'ячик. В нього не було сили його зіймати, але лікарі сказали, що він розробляв ним руку. Ольга Череповецька – вдова загиблого військовослужбовця Юрія Череповецького, що був родом з Гуківської громади. Її чоловік у 22-му році під Бахмутом отримав поранення, яке виявилось несумісне з життям. І коли я підійшла до нього, він сказав, Олечко, прошу тебе, не плач, ти будеш сильною, ти витримаєш все. Знаєш, що саме обідне? Що я вже прожив майже життя, мені 48 років, але там гинуть наші діти, наші сини. І я не хочу, щоб ці сини тримали зброю в руках. Я хочу, щоб вони завжди тримали в руках м'ячики щастя, добра і світла. У Валентини Милимуки тут портрет сина Сергія. Він – кадровий військовий. До моменту загибелі в 15-му році, розповідає жінка, 16 років прослужив у батальйоні ТИСа сапером. Загинув біля станиці Луганської. Останні слова, які він їхав у командировку вже туди, на схід, подзвонив він з Києва і каже, мамо, я в Києві. Я кажу, Сергію, ти куди їдеш? Мамо, я їду в командировку. Куди? Там, де був. Мамо, не журися. Вже все страшне позаді. Я тільки на 2 місяці. Військовослужбовець Анатолій Лужняк сьогодні підіймає прапор на відкритті Алеї Героїв. Серед портретів його дядько Василь Передерко. Розповідає, він служив в армії за контрактом з 14-го року. У 18-му звільнився, але потім вирішив повернутися назад до війська. Загинув у 22-му році на Бахмутському напрямку. Мене забирали на срочку, на військову службу. І він через місяць позвонив, сказав, що я вертаюся назад, бо вдома не то сидіти. Вони вже привикли воювати, то
Військові є військові. Місце алеї героїв з портретами 5 загиблих військовослужбовців Гуківської громади, перетин Хмельницької та Тернопільської областей. Неподалік розташовані пам'ятний знак та ймовірне місце поховання командира Української повстанської армії Романа Шухевича та пам'ятник невідомому загиблому солдату у Другій світовій війні, розповідає гуківський сільський голова Петро Ільницький. І ми вирішили, щоб був отакий зв'язок поколінь, скажімо так, щоб це місце набуло ще більш історичності своєї, щоб воно передавало оту боротьбу нашого народу за незалежність, ми вирішили саме тут влаштувати цю алею. Хочу сказати про свого товариша Викліча Віталіка, який також є на цій алеї. Коли у 22-му році розпочалась війна, він все залишив. Він був тоді в рейсі автомобілем, він був дальнобойщиком, вже пішов з контракту. Він все залишив, залишив автомобіль і пішов воювати. Петро Ільницький говорить, на алеї залишили місце для портретів, якщо будуть нові загиблі. Але сподівається, що ці 5 військовослужбовців будуть останніми. Діана Колесник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельниччина. У Хмельницькому погасили марку «Вічна пам'ять» до Дня пам'яті загиблих захисників України. Спецпогашення відбулося біля стели пам'яті Небесній Сотні. Марка вийшла тиражем 500 тисяч. Її почали продавати сьогодні по всіх відділеннях Укрпошти. Про це розповіла виконуюча обов'язки директора філії Хмельницької дирекції акціонерного товариства «Укрпошта» Олена Дорошенко. 2014 рік, 29 серпня, Ілогайськ і Соняшникове поле. Саме символ соняшникового поля, соняшник залишиться на поштовому конверті як згадка, як пам'ять і подяка нашим захисникам. Марка з благодійним бонусом – це 3 гривні з кожної марки. Ці кошти підуть на підтримку дітей, що втратили батьків під час війни, починається з 14-го року. Блок коштує 75 гривень, 12 гривень коштує одна марка, в лоті 5 марок, і відповідно 3 гривні з кожної марки буде направлений цей фонд підтримки. Хмельничанин Тарас займається на тренажері для стабілізації ходи у відділенні медичної реабілітації міської лікарні. Так, каже, відновлюється після травми спини. В чоловіка був перелом шийних хребців. Вдома нема такої змоги займатися, тут все-таки краще. Слідкує за виконанням вправ пацієнта фізичний терапевт Сергій Голуб. Всі м'язи абсолютно майже є спастичними, важко працювати. Наша основна задача – покращити його ходу, зробити так, щоб ризик падінь став в рази менший. Відділення медичної реабілітації на 30 ліжок Хмельницькій міській лікарні відкрили торік у липні. Наразі, за словами директора медзакладу Валерія Гарбузюка, кількість місць тут збільшили вдвічі. Відділення медичної реабілітації Хмельницької міської лікарні, по суті, є унікальним, тому що деякі заклади в області займаються реабілітацією, але не на тому рівні, на якому це почала робити міська лікарня, тому що в нас найновітніше обладнання, у нас мультидисциплінарна команда, яка знає і розуміє, що має робити. Відділення робили, каже Валерій Гарбузюк, відповідно до державних будівельних норм з урахуванням потреб пацієнтів. Також закупили функціональні ліжка з регулюванням висоти. Вони електромають привод, вони комфортабельні, їх протипроложневі матраси на них, на кожному ліжкові. Відповідно, що людина буде з комфортом проходити реабілітацію. Для розширення відділення використовували кошти з різних джерел, розповів хмельницький міський голова Олександр Семчишин. Для того, щоб реабілітаційне відділення запрацювало на 60 ліжок, було витрачено понад 10 мільйонів гривень. Тут кошти міського бюджету, тут кошти, власне, свої кошти міської лікарні. І найголовніше, що хочеться відмітити, тут кошти наших друзів-благодійників. До відділення медичної реабілітації за рік його роботи звернулися 500 пацієнтів з ортопедичною та неврологічною патологіями, говорить завідувачка Лідія Панделі. Тут, з її слів, з ними працюють 25 фахівців. У нас працює мультидисциплінарна команда, яка складається з лікаря фізичної реабілітаційної медицини, в нас є лікарі-неврологи, потім в нас є медсестри, це вкрай важливий сегмент мультидисциплінарної команди, які цілодобово спостерігає за пацієнтом, це фізичні терапевти. Також, за словами Лідії Панделі, в команді є ерготерапевти, терапевти мови і мовлення і психологи. Реабілітація у відділенні безкоштовна і для цивільних, і для військових. У планах, каже Лідія Панделі, облаштування вуличного простору для відновлення пацієнтів і на свіжому повітрі.
Ярослав Антошевський, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. Ідіть. На території колишньої Миньковецької міжколгосної лікарні біля пам'ятника академіку Феофілу Яновському пасуться гуси. Лікарня давно не працює, в ній зараз гуртожиток для вимушених переселенців. Ну а що? Лежати на дивані ще не будемо. Це наша обща птиця. Всі разом тут займаємося, всі допомагають, один за одного тримаємось. Тому що знаємо, як воно далеко відомо. Із його слів, постійної роботи в селі немає, тому хто хоче, займається домашнім господарством. Гусей, каже, годують тим, що на городах росте. Внутрішньо переміщені особи, які проживають у Миньківцях у гуртожитку, мають свій город, де вони вирощують картоплю, помідори, кукурудзу та іншу городину. Цю землю надала їм місцева влада. Це частина місцевого пасовища жителів села Миньківці. Землю та посадковий матеріал для проєкту «Сади перемоги» мешканцям гуртожитку навесні надали як місцева влада, так і тутешні жителі. Дуже добре ставляться. Всі нас приймають, всі нас підтримують. Це наш врожай. Каже переселенка з Херсонської області Юлія В'язанкіна. У неї з чоловіком 7 дітей. Найстаршому 20, наймолодшому 2 роки. Родина В'язанкіних мешкає в 2 кімнатах. В одну 9 ліжок не поставиш. Плата, муслися стола. Ми 9 місяців жили в окупації. Коли почали бомбити, дуже страшно було на Новий рік. І просиділи в підвалі. Прийшлося з дітьми виїхати. Нам дуже добре допомогли волонтери, я їм дуже благодарна. Нам допомогли місцеві люди, ми не очікували, що так буде. На 2 поверхах – 2 кухні з електроплитами. Коли немає електрики, виручає плита з газовим балоном. На нежитловому – 3 поверсі. Тут мешкають 38 чоловік, з них 15 діти. Дорослі на побутові незручності не нарікають, хоча вони є. Юлія каже, не завадив би ще один бойлер, бо він один на поверх, та електросушарня для випраного одягу. Зимою сильно на вулиці не посушиш, а здесь от на таких сушилках. Ну, це сирость, ти розводиш, і діти потім цим дишать і боліють. У цьому корпусі колишньої лікарні і, можливо, у ще одному мають облаштовувати помешкання для внутрішніх мігрантів за гроші глобального фонду, каже начальник управління соцзахисту Микола Островський. До нас поїхали евакуаційні потяги, якими прибувають люди на лікування. І щотижня у нас стоїть питання, такий виклик про те, що половина цих людей, які отримали лікування, вони не мають куди повертатися. Із його слів, в громаді прийняли програми підтримки ВПО та грошей з місцевого бюджету недостатньо. Тому звернулися до міжнародної благодійної організації та в числі 6 міст у світі отримують гроші. На реконструкцію лікарні під житло фонд надає 200 тисяч доларів. Це десь до 6 мільйонів гривень ми плануємо буде направлено на саме власне реконструкцію. Замінимо всі мережі, звичайно, перекриємо дах цього приміщення, зробимо внутрішні роботи. Утеплення ми вже не вкладаємося по проектному кошторисні. Це насправді не така велика сума. Для того, щоб повністю зробити те, що ми хотіли, це мільйонів, напевно, з 10 або 15 треба. Микола Островський каже, наразі в громаді зареєстровані понад 1900 внутрішньо переміщених осіб. Транзитом та на лікування від лютого 2022 року в Дунаєцях перебувало близько 12 тисяч людей. І їм всім потрібне житло, хоча б тимчасове. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина. Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.